Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео про Катерину Білокур. З'явилася на світ майбутня художниця у селі Богданівка, колишнього Пирятинського повіту Полтавської губернії, тепер Яготинського району Київської області, в селянській родині 7 грудня 1900 року, в день святої великомучениці Катерини, тож і назвали її Катериною. Її батьки Василь Йосипович та Якелина Павлівна мали 2,5 десятини землі, тримали худобу, птицю. Будинок, в якому зросла художниця, був споручений у 1909 році, коли дід Катерини Йосип поділив землю між своїми синами – Василем та Омельком. І сім'я із двома дітьми – Катериною та Григорієм – оселилася у щойно побудованій просторій хаті під залізним дахом. У цьому будинку в сім'ї Білокурів з'явився на світ ще один син – Павло. У дошкільному віці самотужки навчилась читати і писати за букварем, подарованим їй кимось із односельців. А коли настав час йти до школи, батьки вирішили, навіщо Катрю посилати до школи, коли вона і сама може вчитися. А купимо їй ще один буквар, та й хай собі вона собі помаленьку продовжує навчання. Та й прясти пора вже допомагати, та й чоботи будуть цілі. На цьому, сумом згадувала пізніше художниця, моя освіта початкова, середня і вище закінчилася. Із спогадів Катерини є відомості про її спробу вступити до Миргородського технікуму художньої кераміки. В 1923 чи в 1924 році я прочитала в журналі «Радянське село», що в Миргороді є технікум художньої кераміки. А що таке кераміка, я не знала. Але навіщо вона мені, коли є там слово «художній»? А це для мене все значить. Проте розмова щодо вступу почалася і закінчилася одним запитанням. Чи є в дівчини документ про закінчення семирічки? Його в Катерини не було. На щастя, у Богданівку завітало подружжя Іван Григорович та Ніна Васильівна Калити, молоді вчителі-ровесники Катерини Білокур. Вони помітили здібну дівчину, і Катря почала відвідувати організований ними драмгурток. Іван Калита дозволив користуватися домашньою бібліотекою, звідки дівчина довідалася про художників, про їхні твори. Спершу малювала вуглиною на шматочках старого полотна, ломачкою на стежині, а згодом олівцем на папері, що їх подарував учитель. Займалась цим у вільні від польової і домашньої роботи години, та ще й ховаючись від батьків, які вважали, що захоплення доньки малярством – то безглуздя. У 1928 році Катерина дізналася про набір студентів до Київського театрального технікуму і вирішила ще раз випробувати сили. До поїздки в Київ Катерина підготувалася ґрунтовно, взяла метрику і довідку про стан здоров'я. Але й там розмова почалася із запитанням про семирічку. На цьому й закінчилася. Розпач часом був такий сильний, що жінка ладна була попрощатися з життям. Її хворі ноги – нагадування про спробу самогубства пізньої осені 1934 року у крижаній воді річки Чумгак. Зайшла по груди у крижану воду і стояла там, прощаючись із життям. Це побачила матір. І, на щастя, художницю, про яку пізніше дізнається світ, – вдалося врятувати. У тому ж 34-му році сказала я своїм рідним, батьку та матері, що я буду вчитися малювати, і буду малювати, і в неділю, і в будень. Батькова відповідь була небагатослівною. Ну, малюй, будь ти проклята, лайки і доброго слова ти не слухаєш, а бити я вже втомився з тобою бічись. За наукою за вчителя для неї стала рідна природа і насамперед квіти. Вона уважно приглядається до них, спостерігає за змінами, що відбувалися у різні пори року, досліджує будову кожної квітки, кожної пелюстки, починаючи від бутона і до буйного квітування, фіксує різницю в кольорах кожної рослини, зміни залежно від пори дня, сонячного освітлення тощо. Ще дужче закохавшись у дивовижно прекрасний рослинний світ, богданівська фанатка заявила: «А квіти я буду малювати і малювати, бо я так люблю над ними працювати, що й слів не знайду, аби висказати ті почуття до їх любові, моєї великої любові». Малюнки вугіллям на клаптиках залишилися в минулому, як і картини, написані фарбами власного виробництва на картоні й фанері. Художницю приваблювала олійні фарби, а пензлі вона робила сама. Катерина Васильівна була обдарованою людиною. Вона гарно вишивала, співала, брала активну участь у самодіяльних спектаклях у сільському клубі. Декорації до спектаклів малювала сама. Та найповніша її душа розкривалася в малюванні. Шлях до удосконалення техніки
Катерина проходила самотужки, часто долаючи неймовірні труднощі. Я невдало свою роботу рвала, кидала, а потім підіймала, зшивала і плакала. І тільки волячою працею я доходила до тієї святої істини. Вона навіть не знала, що полотно потрібно ґрунтувати, тому перші спроби малювати олійними фарбами були невдалі. Фарба всмоктувалася у полотно, темніла, втрачала колір. Це пригнічувало, навіть розчаровувало. Та не з таких була Катерина Васильівна, щоб відступати. Вже згодом художниця дізналася таємниці малярського мистецтва. Першою завершеною роботою Катерини Васильівни вважається картина «Берізка» 1934 року. В Катерину закохувалася, до неї засилала сватів. Часом Катерина давала згоду, та щойно заходила мова про малювання і її рішення стати художницею, наречені дивувалися, гнівалися та цуралися, вважаючи її чи то причинною, чи то прикрочудною та примхливою. Один парубок сватався до неї цілих 10 років. Закоханий, співав для неї таких гарних пісень із човна, та так і не діждався, що пов'язала рушника. «А малювати дозволите?» – запитувала вона женихів. І жоден не погодився, і чули парубки у відповідь. «Іди, козак, сідлай коня, ти не мій, я не твоя». Луснув терпець у батька, і він на цей раз сам домовився про сватання. Та Катерина, прибравши хату для сватів, розгорнула кобзар і заплакала. Того ж дня, прихопивши гроші, зароблені за шиття, вона вирушає в дорогу на Чернечу гору, на прощу до Шевченка. Там вона плаче, молиться, просить поради в батечка, голубчика, соколика Тараса Григоровича. І присягається. Хоч на старості літ, хоч одного дня, хоч одної години, я таки буду художником. У середині 30-х років Білокур відчула, що опанувала техніку олійного живопису і віднайшла свій художній жанр. Загалом досить самокритична малярка і сама поступово почала опанюватися в мистецькій вартісності нею створеного. Стала подумувати, як вийти зі своїми творами на люди. Кому б можна було показати зроблене, з ким порадитись, де почути слово оцінки фахівців. Якось у 1939 році, гостюючи у двоюрідної сестри Любом Тонконіг, Катря почула по радіо пісню «Чия в Лузі не калина була?» у виконанні прославленої Оксани Петрусенко. Катерина Білокур знала цю пісню, як і багато чого іншого з українського фольклору. Але в такому вражаючому виконанні почула вперше. І була та пісня ніби про неї, про її гірку долю. Витирала сльози і думала, як подякувати геніальній співачці. Вирішила написати. У листі виказала своє захоплення і сердечну вдячність за високе мистецтво співу і розповіла про себе, про свою творчість та пов'язані з цим проблеми. Ще й намалювала пучок калини. Не знаючи точної адреси співачки, на конверті написала «Київ, Академічний театр, Оксані Петрусенко». Пошта доставила листа адресатові. Ім'я співачки було широко знане. Лист глибоко схвилював Оксану Андріївну. Малюнку її чула неабияку обдарованість художниці самоуки. Розповіла про неї Василеві Касіяну і Павлові Тичині. За їхньою порадою звернулася до Центрального будинку народної творчості. З центру до Полтави пішло розпорядження – поїхати в Богданівку, ознайомитись з роботами Катерини Білокур. Працівники Полтавського обласного будинку народної творчості приїхали до Богданівки і, переглянувши твори, ряд робіт узяли з собою, показали фахівцям. Також декілька робіт було відібрано для виставки, присвяченої 125-річчю з дня народження Тараса Шевченка. У 1940 році спочатку у Полтаві на обласній, а згодом у Києві на республіканських виставках вперше з'явилися картини художниці. Глядачі дуже тепло сприйняли твори Катерини Васильівни. За участь у виставці 1940 року вона одержала премію, поїздку до Києва та Москви для ознайомлення з експозиціями музеїв та галерей, пам'ятниками, архітектурою, мистецьким життям столичних центрів. Здійснилася давня мрія Білокур – побачити справжні картини справжніх художників. Відкрила для себе багато нового, цікавого і корисного щодо подальшої творчої праці. Узнала багато імен художників з різними творчими почерками, темами, сюжетами. Дуже вразила її експозиція музею Шевченка в Києві. Тут вона відкрила для себе Шевченка-художника, творчість якого в цілому назавжди заполонила її душу.
Після цієї подорожі вона ще з більшим натхненням береться до роботи. В 1941 році у Полтаві відбулася перша персональна виставка художниці, що складалася лише з 11 картин, але мала величезний успіх. На жаль, усі представлені на ній твори згоріли у пожежі, що трапилася у Полтавському обласному музеї. З довоєнного часу залишилися лише квіти і калина, польові квіти та два портрети племінниць Катерини Білокур. Особливе місце у спадщині Білокур посідає графіка. Після відвідування Київського музею Шевченка вона зізнавалася: «А я й не знала, що малюнки олівцем – це цінність. Їх треба берегти, не вважала їх за мистецтво. А виявляється, то й назву свою має – графіка. А я ж усі свої малюнки викидала. Нащо ж так робити?» Графічні праці Катерини видають у ній серйозного, вдумливого дослідника натури, фіксатора суттєвих прикмет. Це сприйняття баченого уже відчутно в портреті Софії Журби, намальованому олівцем, і особливо масштабно передано в автопортретах 1950-х років, які виконані в тій самій техніці. Під час німецько-радянської війни Катерина майже нічого не малює. Закінчувалися потрібні художні матеріали, а дістати їх тепер було неможливо. До того ж, додалася складна недуга – захворіли ноги. 1944 року, холодної зими, до Богданівки приїхав тоді завідувач відділу народного декоративного мистецтва Центрального будинку народної творчості України Василь Нагай, який бачив твори Катерини Білокур на виставці у Києві в 1941 році. У хаті художниці було так холодно, що замерзла вода у відрах. Гість підтримав Катерину добрим теплим словом, поклопотався перед місцевою владою щодо надання їй допомоги паливом, а повернувшись до Києва, організував пересилку їй необхідних для малювання матеріалів. Найінтенсивніший і, по суті, останній період творчості Білокур припадає на 1950-ті роки. На цьому відрізкові часу народилися такі її буквально заворожуючі твори, як «Сніданок», «Урожай», «Квіти і берізоньки увечері», «Півонії», «Городні квіти», «Рожі і троянди», «На полтавській землі» тощо. Цей період був найурожайнішим, судячи з кількості виконаних художньо довершених творів, і, можливо, найстражденніший. Дошкуляли недуги, зовсім злягла хвора мати. На одній, хоча й золоті, але фізично недужі руки, випало порання на городі, коло хати, добування дров, готування їжі, доглядання матері. А душа рвалася до святого малювання, яке принесло їй славу і широке визнання. У 1951 році вона взяла участь у декаді української літератури і мистецтва, представивши роботи «Берізка», «Сніданок», «Колгоспне поле», «Колгоспний достаток», «Буйна», «Цар Колос». У цьому ж році Катерину нагородили орденом «Знак пошани» та присвоїли звання «Заслуженого діяча мистецтв України». У 1956 році Катерині Білокур присвоєно звання «Народної художниці України». Багатий мистецький доробок художниці – то результат справжнього щоденного творчого подвигу. Її життєпис, зазначав Олесь Гончар, то як роман, сповнений драматизму, де було й нерозділене кохання, і чиєсь нерозуміння, де були й конфлікти з близькими людьми, і причиною всьому була та ж таки одержимість, нездоланна відданість мистецькому покликанню. Це засвідчує й така сама багата і розмаїта по-житейськи, і по-філософськи, мудра епістолярна спадщина Катерини Білокур. А листувалася вона, підтримуючи творчі дружні стосунки, з багатьма відомими діячами культури, мистецтва і літератури, зокрема такими як Василь Нагай, Павло Тичина, Олесь Гончар, Стефан Тараношенко, Антін Середа, Матвій Донцов, Степан Кириченко, Дмитро Косарик, Марія Кулішова, Юлія Білякова та інші. Самотньо мешкаючи у селі, вдалині від культурних центрів, у важких побутових умовах, Катерина знаходила розраду в малярстві та листуванні і спілкуванні з квітами, які називала очима землі. Загалом про квіти вона говорила як про живі істоти, лагідно, притишено і водночас емоційно. А як прийде весна та зазеленіють трави, а потім і квіти зацвітуть. Ой, Боже мій, як глянеш кругом, то та гарна, а та ще краща, а та ще чудовіша. Та начебто аж посхиляється до мене. Та як не промовляють, хто ж нас тоді буде малювати, як ти покинеш?
про село Богданівку і її знамениту мешканку, велику майстриню Катерину Білокур, дуже гарно написали мистецтвознавці Ніна Росошинська і Олександр Федорук. Цитую. «У Богданівці умістився космос її жадань, мрій. У Богданівці зачинався і в ній вивершувався той космос. Саме тут вона захоплено творила свої картини. Саме тут вона писала свої поетичні, проникливо-ліричні, настояні на солоних сльозах самотності листи і надсилала їх до стольного града Києва. Своїм знайомим. Кришталево чисті вони звеличують її мистецький людський чин. Відзначена високими урядовими нагородами, наділена почесним званням народного художника УРСР, Богданівська великомучениця тяжко доживала свого віку. Будучи важкохворою, за місяць до кончини, вона 19 травня 1961 року написала листа у Київ до Юлії Білякової, якому повідомляла, що вже не може й хати перейти, а районна і місцева влада на її прохання про допомогу не реагує. І благала: «Дорога Юлія Олександрівна, звертаюсь до вас з проханням, допоможіть, перешліть мені пачечок 3-4 бесалолу. Ой, то чудодійні ліки, якби я їх поковтала, може б мене і лихо покинуло, бо в нас тут у районних і сільських аптеках нема, кого я не просила, кому не загадувала, і нема». Померла Катерина Василівна Білокур 10 червня 1961 року і похована в селі Богданівці. На могилі художниці встановлено бронзове погруддя. Наша наступна рубрика присвячена декільком полотнам видатної художниці. Зокрема, на цьому слайді ви бачите полотна «Квіти затину», на якому зображено барвисту хвилю з рослин, яку ледь стримує огорожа. Те, як Катерина укладає, гармонізує квіти на полотні, нагадує музику чи віршування. Рослини ніби римуються, складаючись в пасма вогню або існують в замрійному ширянні. Поряд зображено польові квіти. Левада під ранковим серпанком туману. Ця картина, як багато інших полотен, позбавлена перспективи реального пейзажу. Художниця накладає зображення ретельно виписаних рослин на багате відтінками, але не означене тло, просто блакить, що ніби дихає. Далі бачимо полотно «Квіти». Наступною є картина «Квіти на голубому тлі». Це одне із полотен, яке було створено під час Другої світової війни. Картину художниця присвятила Тарасу Шевченку і подарувала музеєві з таким авторським написом. Цю картину присвячую Київському музею Тараса Григоровича Шевченка. Катерина Білокур, село Богданівка на Полтавщині, 3 червня 1949 рік. Поряд із нею зображено полотно «Буйна». Наступними є мальви і троянди і декоративні квіти. Далі «Привіт урожаю» та піони. На цьому слайді зображено знамениту картину «Цар Колос», яку Пабло Пікассо побачив на виставці у Парижі 1954 року. Вражений роботою, Пікассо назвав Білокур геніальною українською селянкою і зауважив: «Якби в нас була художниця такого рівня майстерності, ми б змусили про неї заговорити на весь світ». Таранушенко означив картину «Білокур. Цар Колос» як епохальне явище в українському образотворчому мистецтві. Що цікаво, картина «Цар Колос» була створена двічі. Перша – 1947 року. На жаль, із закордону не повернулась, тому Катерина Білокур ще раз написала картину вже у 1949 році. Поряд із нею зображено квіти і берізки. Далі ми бачимо полотна «Сніданок» і «Натюрморт». На цьому слайді садові квіти та колгоспне поле, також не менш знамените полотно. Наступними є «Будьте здорові з урожаєм» та «Квіти на синьому фоні». Далі бачимо полотна «Жоржини», «Квіти і виноград». Наступними є «Квіти та овочі», а поряд із ними зображено натюрморт з колосками і глечиком. На цьому слайді бачимо півники, смородина і сливи, полотна, які датуються другою половиною 50-х років.
А на цьому бачимо букет квітів та полотно «Осінь». І на завершення карта пам'яті для ЗНО НМТ з історії України. Картина «Хата у Богданівці», яку потрібно пам'ятати для успішного складання тесту. Отож, це все, про що я вам хотіла сьогодні розповісти. Дякую вам за увагу. Буду вдячна вам за коментарі, вподобайки та поширення цього відео.